Половина депутатів обласної ради не цікавить, що буде з їхньою країною через декілька місяців. Я хотів би напомнити нашій діючій владі статтю 13 Конституції України. І ніякий закон не може змінити навіть думки про землю, яку хочуть продати. І те, що хочуть прийняти закон, де буде написано, що мають право іноземні компанії, іноземці купити, хай спочатку змінять Конституцію, статтю 13 України. Як ви прийдете к собі на округи, а вони переважно сільські, і якими очами ви будете дивитися людям, аграріям, населенню, з якими очами ви будете їм дивитися у вічі? Я навіть не знаю, що сьогодні сказати, вся Українська аграрна рада і всі, чому стільки областей Тернопільської аграрної прийняли це звернення, обдумали його, поспілкувались по складу тих вимог, тому що має бути звернути на що увагу при прийнятті закону, а ми сьогодні навіть не змогли зібратися.